За різними підрахунками, майже півмільйона українців насильно вивезли з етнічних українських земель на територію УРСР у 1944-46 роках. Ці люди опинилися у вирі кривавого 20-го століття. А політика великих держав призвела до того, що їх змусили покинути рідну домівку. Подробиці від наших журналістів. Юрій Гайдук і досі не може стримати сліз, коли згадує про ті часи. Йому тоді було 5 років. І хоч був ще зовсім малий, пригадує, як у їх рідному місті Лежайську на Йордан вбили двох молодих хлопців-українців. Саме з того дня почалося масове переселення. Пан Юрій каже, що ті, хто не встиг втекти, залишились там навіки. Переважно, наскільки я так дивився, цікавився, то переважно виїжджали ті, хто жив ближче до залізниці. Бо вагони повні їхали на фронт, а фронт стояв під Варшавою, а звідти вернялись порожняком, нас в ті вагони і везли сюди. А ті, хто жили далі від від залізниці, де була проблема з транспортом, то тих не зачіпали поки що. А потім у 47-му році, це за рішенням вже нібито польського уряду, була проведена операція «Вісла» по переселенню українців, які залишились там, з гірських, переважно з гірських районів, на західній території Польщі. Службами НКВД, режимом окупаційним, бо він був окупаційний режим як для нас тут, так і для польського населення. Це був не на фоні, що це ми визволяємо, це був також страшний окупаційний режим. Саме цими днями за дорученням президента України в усіх регіонах відзначають 65-ту річницю невинно депортованих етнічних українців з Польщі. Коломиї за сприяння міської та районної влади відбувся тематичний вечір. На ньому гості згадували ті часи, коли їх примусово змусили покинути рідну домівку. Українські та лемківські пісні виконували професійні артисти та аматори з Глибокої та Ковалівки. Цей захід є ніби стартовим, початковим, тому що цей захід буде проводитися протягом певного часу по всій Коломийщині. Запрошені переселенці із Закерзоння, тобто з Лемківщини, Надсяння, Підляща, Холмщини. Насильницьке виселення етнічних українців з території Польщі – ще одна трагічна сторінка історії нашої країни. Це тисячі розбитих життів і понівечених доль. Багато хто з депортованих оселився і на Коломийщині. Саме для таких людей організували цей захід. Віталія Васильчук, Ігор Кофлюк, програма «Події», НТК.